Новини на радіо 49 паралель. Ви слухаєте радіо 49 паралель. В ефірі Ірина Пьостра та за секунду ви почуєте найсвіжіші новини. Кожний першачок Луганщини отримує патріотичні комікси, пригоди, микитки. Україна веде переговори про безвізовий режим з 20 країнами. Три українські мурали стали одним із кращих в світі. Прес-центр штабу АТО інформує, що минулої доби ворог продовжував застосовувати міномети різних калібрів, нахабно порушуючи мінські домовленості. Так, на Луганському напрямку противник вів вогонь по опорних пунктах у районі Троїцького. Також агресор обстрілював оборонні укріплення Збройних сил неподалік Луганського. На Донецькому напрямку бойовики били довкола Новотроїцького. Загалом минулої доби незаконні збройні формування 6 разів порушили режим тиші. Один український військовослужбовець загинув. До Дня Соборності України та з нагоди сторіччя першого проголошення української державності у Луганській області випустили дитячі патріотичні комікси «Пригоди Микитки». Про це повідомляє Луганська облдержадміністрація. Ідея нового формату комунікації з маленькими громадянами про трагічні події останніх років на Луганщині належить очільнику області Юрію Гарбузу. На сторінках цього графічного оповідання змальовано історію про маленького хлопчика Микитку, який є свідком жахливих подій збройної агресії проти України. За словами губернатора, такий приклад творчого бачення подій, що відбувається поряд з нами, стане основою для національно-патріотичного виховання молоді і неодмінно повинен знаходитись у кожній дитячій бібліотеці області. Міністерство закордонних справ України проводить переговори з урядами більш як 20 країн щодо спрощення або скасування візового режиму. Про це заявив глава відомства Павло Клімкін, передає канал 24. Очільник МЗС уточнив, що мова йде, зокрема, про країни Перської затоки та Таїланд. Також міністр висловив сподівання, що протягом наступних 2 років буде досягнуто рішучий прогрес у питанні безвізу. Зауважу, на сьогоднішній день власники біометричних паспортів можуть без проблем перетинати кордони 85 країн. Зокрема, 31 грудня набув чинності безвізовий режим між Україною та Об'єднаними Арабськими Еміратами. Три українських мурали увійшли до списку найкращих світових вуличних витворів мистецтва у 2017 році. Про це повідомляє Главком. Рейтинг настінних картин склав та оприлюднив сайт I Support Street Art. До нього потрапили 2 київських мурали та 1 харківський. Одним з них є робота італійського художника під назвою «Розум, тіло і душа», яка розташована у Києві. На муралі зображений ведмідь з людськими руками. Ще однією перлиною зі столиці у списку став малюнок художника з Аргентини, на якому зображено 2 голубих левів. А третім українським муралом у переліку кращих стала велика голова, яка намальована на одній із харківських стін. Наступні новини вже незабаром на радіо 49 паралель. Новини на радіо 49 паралель. Ви слухаєте радіо 49 паралель. В ефірі Ірина Пьостра та